Привіт, друзі! Традиційно по суботам я знімаю для вас останні новини, які трапилися в Польщі за останній тиждень. Тому щоб не пропустити найцікавішого, обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну що ж, поїхали. Першою такою новиною буде приємною для людей молодого віку, а саме українців, які працюють в Польщі офіційно. Що саме зміниться? Будуть зміни відносно пенсії від січня 2021 року, що зміниться для молодих людей. І така друзі, маленька вставочка. Вчора ввечері мені підписники почали писати, що Польща увійшла в зелену зону, і що це означає для нас, для українців, які хочуть приїхати з Польщі в Україну. А це означає, що при поверненні з Польщі в Україну нам не доведеться вже відбувати 14-денну самоізоляцію. Тому, друзі, якщо вам сподобалася дана новина, то обов'язково поділіться. Цією новиною із вашими друзями. І всім гарного дня! Як ви знаєте, що в Польщі студенти, працюючи на умові злеценія, не сплачують жодного податку і таким чином не відкладають собі на пенсію. І це все триває близько восьми років, так як ми навчаємося в середньому. В молодому віці близько восьми років, і за цей час ви абсолютно, тобто, ви, молоді люди, нічого не відкладаєте на свою пенсію, просто втрачаєте вісім років. Ну і коли ви вже досягаєте пенсійного віку, ну приблизно в розрахунку будете отримувати близько 800 злотих брутто, що є не так дуже і багато. І таким чином уряд Польщі пропонує студента працювати на умові опраці протягом цього. Віку, а саме протягом цих восьми років, доки ви навчаєтеся для того, щоб собі відкладати на пенсію. І що зміниться в такому разі, ви зможете вийти на пенсію уже маючи стажу 35 років жінки і 40 років чоловіки, і жінки зможуть отримувати цю пенсію починаючи вже від 55 років, а чоловіки, звичайно, від 60 років, і це ще друзі, не все. А саме те, що починаючи від 1 січня. 2021 року мінімальна пенсія повинна буде складати 1350 злотих брутто, що означає, що вона підвищилась на 200 злотих. Тому я гадаю, друзі, що це приємна новина. Переходимо до наступної новини, і наступною новиною, друзі, буде те, що в Польщі знову ж таки від січня 2021 року піднімуться тарифи на електроенергію, і приблизно вони піднімуться на 10%. Тобто, що це означатиме? Якщо ви сплачуєте протягом року в сумі 1500 злотих за світло, то тепер вам потрібно буде на 100 злотих платити більше. Звичайно, для звичайних жителів Польщі це не така велика аж втрата буде. Але, наприклад, для гігантських підприємств, які використовують дуже багато електроенергії, це суттєво вплине на їхні витрати, адже вони можуть навіть стати банкротами, якщо дуже і дуже багато споживають електроенергії. Якщо ви не чули таку новину, що в Польщі... Піднімається податок на алкоголь, який міститься в пляшках до 300 мілілітрів. То вже поляки знайшли, як обійти цей податок. Вони просто стали виготовляти пляшки по 350 мл з горілкою, і таким чином вони обійшли цей податок. А уряд описує цей податок, нібито вони хочуть врятувати поляків від того надмірного споживання алкоголю. Ну і також ви пам'ятаєте про податок на цукор, на дощ, ну і інші податки. Я постарався, друзі, зібрати для вас найактуальніші новини за останній тиждень, тому для того, щоб більше людей про це дізналося, обов'язково залишайте свій лайк та не забувайте поділитися цим відео із вашими друзями. Також, друзі, не забувайте писати ваші історії, як ви перетнули кордон, як ви. Спілкувалися з прикордонниками, і чи все у вас добре відбувалося при цьому спілкуванні, і як вам вдалося перетнути кордон, як ви відбували самоізоляцію в Польщі або ж Україні, та інші моменти, які, на вашу думку, ви вважаєте, що будуть цікавими для наших заробітчан. Ми з люб'язністю будемо їх читати. Тому, друзі, тримаємося разом. Наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.